Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні говоритимемо про таке. Завтра о 12-й годині на театральному майдані у Тернополі відбудеться народне віче. 6 жовтня – професійне свято українських педагогів. 120 хлопців і дівчат змагалися в обласному чемпіонаті з легкоатлетичного кросу у Тернополі. Тернопільська Нива зіграла із вишгородським Діназом. Завтра о 12-й годині на театральному майдані у Тернополі представники 11 ветеранських громадських організацій і партій Тернополя скликають народне віче. Про це сьогодні розповіли на прес-конференції шестеро учасників ініціативної групи. Віче збирають, щоб висловити свою позицію стосовно нової редакції закону України про особливий статус Донецької та Луганської областей, так званої формули Штайнмайєра. Воно відбудеться під гаслом «Ні капітуляції», розповів учасник цієї ініціативної групи Дмитро Гайдуцький. За його словами, такі ж акції відбудуться завтра в усіх обласних центрах України і в столиці. Віче буде в кожному місті собі, кожне місто приймає своє рішення в довільній формі, там нам дали повну волю вибору, повну волю висловлювань. Ми будемо єдине, що просити, ми будемо надавати слово всім без виключення і навіть політичним діячам, проукраїнським політичним діячам, наголошую. Але єдине буде в нас умова для того, щоб не було ніяких непорозумінь, ні в якому разі з того середовища, що буде присутнє на віче, ніхто нікого не повинен обливати брудом. Має бути повна повага, повна толерантність, тому що наш основний заклик, меседж, це об'єднати людей навколо цієї проблеми, навколо загальноукраїнської проблеми. Ми запрошуємо всі громадські організації, ми запрошуємо просто небайдужих людей, в тому числі це відкритий майданчик абсолютно для всіх. Єдина і сама головна ключова наша вимога і навіть прохання, можна сказати, щоб не було жодного політичного прапора. Ми збираємося, це є виключно народне віче, для того, щоб створити відкритий майданчик для спілкування і вираження своєї позиції і точки зору до тих подій, які зараз відбуваються. Віче – це мирна акція для того, щоб кожен міг висловитись. Ніяких закликів до переворотів, до революцій ми не робимо і ми просимо завтра цих гасел уникати. 2 жовтня відбулася позачергова сесія Тернопільської облради. Депутати та 11 представників ветеранських громадських організацій і партій Тернополя передали звернення до президента, Верховної Ради та Кабміну. У ньому вони виступали проти так званої формули Штайнмайєра. За звернення на позачерговій сесії облради одноголосно проголосували усі 36 присутніх депутатів від 8 фракцій. Також своє звернення до президента України передали представники правого сектора. У ньому вони вимагали скасувати переговори в нормандському форматі. Під зверненням підписалися представники 6 ветеранських громадських організацій Тернополя. З понеділка, 7 жовтня, у садочках та лікарнях Тернополя включать опалення. У школах теплопостачання відбудеться після завершення канікул. 42 котельні міста до опалювального сезону готові. Про це новинам повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Діючі сьогодні норми вимагають включити централізоване теплопостачання, коли середня добова температура протягом 3 діб менше 8 градусів. Згідно тих прогнозів, які ми маємо, така температура наступного тижня ще не буде. Тобто прогноз показує потепління, починаючи з наступного тижня, з вівторка. Маючи практику минулого року, попередніх років, коли ми включали швидше опалення, потім йшло потепління, ми мали дуже багато нарікань від людей про те, що навіщо включили опалення, в квартирі достатньо тепло, ми відкриваємо вікна і даремно рахують плату за теплопостачання. Тому прийнято рішення з понеділка, 7 жовтня, почати подачу теплоносія в усі садочки міста Тернополя, також лікувальні заклади, тому що там дійсно може бути холодно, а діти і люди, які потребують лікування, мають бути в теплі. Якщо буде температура достатньо тепла, подачу тепла в будинки ми не будемо подавати з понеділка. Якщо тільки в будь-який день буде пониження температури, ми готові в той самий день почати подачу теплоносія в квартирі Тернополя.
У вантажівки, яка вчора у Чорткові протаранила огорожу державної пожежно-рятувальної частини номер 6 і збила на смерть жінку, відмовили гальма. За попередніми даними, поліцейські повідомили, що водій був тверезий. Про це новинам сьогодні розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. ДТП сталося вчора о 18:50. Внаслідок аварії загинула жінка, яка в той момент перебувала на тротуарі. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до статті 286 частини 2 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого, повідомив Сергій Крета. Завтра, 6 жовтня, професійне свято українських педагогів. Вчителька початкових класів Лілія Роговська – педагог у третьому поколінні. Жінка працює вчителем 29 років. Зараз викладає у Тернопільській школі номер 16. Напередодні Дня вчителя наш кореспондент Богдан Буденчук побував на її уроці математики в третьому Б-класі. Урок математики у третьому Б-класі проводить вчителька Лілія Роговська. У її класі 33 учні. Сьогодні вивчають задачі на знаходження частки. Жінка розпочинає урок, тримаючи іграшкову сову, яку учні назвали «розумничка». До нас сьогодні знову ж таки в гості завітала наша Рогунь. Вчителька проводить урок на інтерактивній дошці. Її учні є учасниками всеукраїнського проєкту «Розумники», який, за словами Лілії Роговської, допомагає учням вивчити матеріал в ігровій формі. Багато в нас є різних інновацій. В основному інколи групова робота, робота в парах, робота з логічними завданнями, з логічним навантаженням. Багато цікавих прав. Ну, дуже їм подобаються ці завдання з інтерактивною дошкою. Далі учні виконують завдання. Хто знає, як виконати вправу, показує лайк. Кому потрібна допомога, дизлайк. І вчителька допомагає. Треба, що? О, чисто. Все? Вже тобі не складно, тепер буде розв'язати? Ні. Восьмирічний учень третього Б-класу Іван Гнусевич розповів про вчительку. Вона дуже гарна, дуже багато вигадує всяких різних свят. Кожен день ми щось вивчаємо нове. А це розминка на уроці математики. Учениця Яна Блажанко розповідає, як проводять уроки. Вона завжди нам вигадує різні справи. Ми завжди з нею подорожуємо. Вона дуже крута і завжди хоче щось для нас придумати. Лілія Роговська розповіла, чому вирішила обрати професію вчителя. Я сама виросла в вчительській сім'ї і вчитель в третьому поколінні. У мене двоє дідів були директори шкіл, бабця, дідуся, брати були троє. У нас є практично всі спеціальності. У нас є математики, у нас є фізики, у нас є філологи, вчителі початкових класів, вчителі іноземної мови, біології, хімії. Інакшого вибору не було, певно. Тому що 200 років педагогічного стажу сімейного – це багато. От, і тому всі казали, що тільки мені ця професія до снаги, і я насправді можу справитися, і це був вибір мого такого життєвого шляху. Учні третього класу до Дня вчителя підготували привітання. Любі наші вчителі, найдорожчі наші поради. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. День працівників освіти або День учителя відзначають з 1994 року щорічно у першу неділю жовтня. На Тернопільщині працює понад 40 тисяч педагогів. Вони навчають близько 120 тисяч учнів, розповіла начальниця управління освіти області Ольга Хома.
У Тернополі відкривається школа християнського аніматора. Молоді люди від 15 років і старші можуть вступити на цьогорічний курс. Відео ви бачите зараз, як проводять перше заняття. Під час курсу готуватимуть волонтерів для християнських проєктів, канікулів з Богом, свято Миколая, соціальної роботи в сиротинцях, екологічних проєктів, навчання, тренінги, майстер-класи для майбутніх аніматорів відбуватимуться в навчальному богословському корпусі Тернопільської семінарії. Школа християнського аніматора складається з 3 курсів. Після кожного її учні отримують сертифікат, а після закінчення останнього – диплом. Повідомив новинам Тернопільської філії Суспільного директор цієї школи отець Ярослав Шевчук. Школа християнського аніматора заснована в Тернополі в 2012 році при Тернопільсько-Зборівській архієпархії. Першими таку школу відкрили львів'яни. Є ще в Києві, Івано-Франківську, Червонограді, Чорткові, повідомив отець Ярослав Шевчук. Завтра, 6 жовтня, у Зарваниці завершується всеукраїнський благодійний мистецький пленер. За 2 тижні 15 художників з Тернопільської, Івано-Франківської, Рівненської, Вінницької та Київської областей намалювали 11 портретів історичних постатей. Картини передадуть у мистецький фонд галереї сакрального мистецтва імені Андрея Шептицького Марійського духовного центру. Її запланували відкрити до 2023 року, розповів новинам організатор пленеру художник Микола Шевчук. Мистецький пленер у Зарваниці проводять 6-й рік. За цей час його учасники створили понад 100 творів живопису, іконопису, графіки та скульптури. І до новин спорту. У Тернополі відбувся обласний чемпіонат з легкоатлетичного кросу. Змагалися 120 хлопців і дівчат. Це учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл області, а також юніори та дорослі. Відбулось 10 забігів на 1, 2, 3 і 4 кілометри. Бігали в парку Загребеля. Як це було, бачила Соломія Струс. Змагання відкривають о 12-й годині. Правецька Оля. Першими стартують дівчата вікової категорії 2006 рік народження і молодші. Біжать 1 кілометр. Аліна Посівайло випередила своїх суперниць. 10-річна спортсменка приїхала зі Зборова. Дівчина перемагає не вперше. 2 тижні тому брала участь в чемпіонаті України в Кропивницькому. Я думала, що я не буду перша. Не дуже важка, але я й бігаю більше дистанції. Я задоволена своїм результатом, але я ще не чула, та якби за скільки я пробігла. А це стартують хлопці. Бігуни 13 років і молодші. Дистанція теж 1 кілометр. Біжать 2 кола. Першим фінішує Назар Тесальський. Він з Великої Березовиці Тернопільського району. Класно біглося. Ну, я думав, що я буду перший. Ну, я тримався за цим хлопцем, але я його на фініші виграв. На старті дівчата 14-15 років. Діана Марущак із Заліщиків лідирує спочатку забігу. Дівчина прибігає першою. Час 3:09. У мене були сильні суперники. Ну, я надіялася, що я виграю. І як, не знаю як. Ну, мені дуже сподобалось бігти в лісі, тут саме краще, на мою думку. За Діану вболівав її тренер Богдан Дуда. На змагання він привіз 8 вихованців обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Часом Діани, каже, задоволений. Звичайно, кожному тренеру хочеться, щоб його вихованці вигравали. Якщо дитина підтверджує оці своїм результатом на змаганнях, це, що вона в процесі тренувань працювала, то це дуже добре для тренера і, звичайно, тільки позитивні емоції. Ці змагання – підготовка до чемпіонату України, який відбудеться 30 жовтня в Ужгороді, розповів організатор Леонід Дахновський. Це осінній крос. Весною ми проводимо змагання серед школярів. Традиційно приїжджають ті команди, які культивують легку атлетику на витривалість. У нас в місті культивує обласна ДСШ і в районах у нас такі школи, як Зборівська, Кременецька, Бережанська, Усятинська, Шумська. Ті школи приймають тут участь. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У командному заліку перше місце зайняла команда Тернопільського району, 2-е – в обласної дитячо-юнацької спортивної школи і 3-є – в Кременецької, розповів Леонід Дахновський.
Тернопільська Нива програла команді «Дінас» з Вишгорода з рахунком 0-1. Про це повідомив прес-секретар футбольного клубу «Нива» Андрій Тихий. Футбольний матч відбувся на міському стадіоні Тернополя. Тернопіль всі ігри провів саме в такому стилі, що їм щастило. Сьогодні нам більше пощастило. Ми цьому дуже раді. Основною причиною нашої поразки сьогодні, я вважаю, що була величезна кількість браку. Дуже багато браку, який нам не давав можливість виходити з оборони в атаку, не давав нам можливість здійснювати швидкі переходи. І зрозуміло, що при такій кількості браку розраховувати на позитивний результат не приходиться. Не можу сказати, що хлопці не грали без бажання, була самовіддача, точно не було недооцінки суперника. Ну, таке буває. Це 13-й тур чемпіонату України з футболу другої ліги. Зараз тернопільська команда знаходиться на першій сходинці турнірної таблиці з активом 26 очок. На другому місці – Полісся з Житомира, третьому – Верес Рівне. Такими були новини цього випуску. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.